СБУ затримало зрадника, який намагався влаштуватися до Національної поліції, щоб збирати інформацію про гвардію наступу та ЗСУ. В результаті операції спецоперації з'ясувалося, що окупанти доручили своєму поплічнику розвідати на Київщині місця дислокації військових аеродромів і шпиталів, а також оборонних заводів. Для виконання ворожих вказівок зрадник фіксував координати потрібних об'єктів, а потім передавав геолокації російському куратору. Наразі цьому кроту повідомили про підозру. Йому загрожує довічне ув'язнення. І мене взагалі дивують ці люди, які бачать, як це все прилітає, як гинуть люди, діти. І вони продовжують далі працювати на ворога, збирати цю інформацію, ці колаборанти.